Итак, всем привет, любые друзья. Сегодня у нас тема видео будет снова рубрика про нашу собаку Оскара. Значит, сегодня тема такая, у нас сегодня зустріч, як мы купували собачку, також родичка теж ее купляли. Сегодня у нас будет зустріч двух братьев. Минулого разу, як ми зустрічались, то вони гризлися. Сьогодні буде зустріч на нейтральній території. Зараз самі все побачите. Так. Розпочинається. Ось один братик. Привіт. Ось і інший братик. А, ми з другої дороги. Ось зустріч. Довольні? Так, так. Куди там? Молодці, ребята, дружні. Диви, не кусаються. А прошлого разу кусали. На нейтральній території просто. Просто вже не такі дурні вони стали. Пошли, пошли. Оце цирк. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Голодні які, голодні. Оскар. Оце жесть, вони заплутуються. Фу-фу-фу-фу-фу. Оскар. Просто держати їх, не давати, щоб. Пошли. Отака зустріч. Не кусаються. Так що. Кусаються, але не гризуться, нема гризні. Так що, якщо у вас буде ситуація подобна. Собаками, якщо вони були брати, зустрічайте на нейтральній території. Краще хай зустрічайте. Дивіться, геть похожі, геть. Наші братики, наші братики. Молодці, ребята, дружні. Граф. Це граф Монте-Крісто. Граф. Кров не водиться. На чашку хорошу робе. Як струна ось натягнутий цей поводок. Граф, рядом. Граф. Оскар, заспокійся. Граф. Ну це сили, він, якби санки були, він би тягнули б. Аж рука болить, він так тягне і одною рукою. Оскар, заспокійся. Ну, ребята, ви даєте. Два брата акробата. Це в лісі їх треба випустити. Так. В ліску. Це вони місяця два чи три не бачились. Місяця три, так, не бачили він. Десь два місяці, може більше трохи. Маленькі, ну хороші. Конечно, есть. Сколько энергии, сколько драйву. Ну, ребята, вы даете. Ага, Оскар,
Не співаю камерою. Видить, вони так швидко продвигаються. Акуратно, акуратно. Бо блінічне в нас не оплачуєте. Тільки за свій счет. Так, собачка. Не мути воду. Це суддя. Суддя. Лениво начал тему. Хорошенькие. Маленькие, скучили. Дивись, как ты сидишь.